Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні покажу, як приготувати один із найпростіших, але найсмачніших кексів. Це класичний столичний. Такий кекс – доказ того, що смачно не завжди означає складно. Він готується з доступних інгредієнтів, без жодних хитрощів, а результат – неперевершена ароматна випічка, яка порадує близьких. Ну, а якщо приготуєте для гостей на чаювання, то вони будуть у захваті. Вау, ефект гарантований. Отже, обов'язково зберігайте цей чудовий рецепт, приготуйте і насолоджуйтеся домашнім запашним кексом. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з того, що збовтаю яйця, додам туди трохи солі, щіпку, і також хочу наголосити на тому, що всі продукти повинні бути обов'язково кімнатної температури. Масло також дістала із холодильника і дочекалася, поки воно стане таке м'якеньке. І, як бачите, додала цукрову пудру. Якщо будете брати цукор, то краще брати міленький, або все ж таки краще пудру. Бачите, вона набагато швидше розчиняється. Це обов'язковий момент, щоб кекс вийшов смачний і такий, знаєте, однорідний. Родзинки також я помила, висушила, вони потрібні сухенькі. Ну і тепер яйце додаю частинками, це я показую вам, як це робиться, якщо ви взяли цукор. В мене, як бачили, пудра, але я показую, як треба додавати частинками яйце, якщо у вас цукор. І обов'язково дивіться, слідкуйте, щоб він повністю розчинився. Також я додала туди ванільний цукор, і ось дивіться, ось така консистенція повинна вийти. І додаю родзинки зараз. Це також важливо для того, щоб було тісто однорідне і добре пропеклося. І тепер у борошно додаю розпушувач, добре перемішую і обов'язково треба просіяти борошно разом з розпушувачем. Все ось так добре перемішую тепер. Дивіться, друзі, таке воно це тісто, що треба дуже уважно перемішати, бо буває так, що знизу залишається трохи борошна, і це не дуже добре, треба добре-добре його вимісити. Ось така консистенція повинна вийти. І тепер, як бачите, я взяла форму, розміри залишу у описі і викладаю туди всю цю масу, наше тісто. Поверхню форми змастила шматочком вершкового масла і застелила пергаментом. До речі, духовка в мене вже розігрівається на температуру 170 градусів. Ну і ось так розрівнюю добре поверхню. І за допомогою лопаточки, змащеної у рослинній олії, роблю ось такий розріз. Це для того, щоб з'явилася тріщинка оця фірмова на столичному кексі, і щоб вона була чітко посередині, а не тріснуло десь збоку. Ну і ставлю вже у духовку. І ось, друзі, годинка і 25 хвилин у мене пройшло. І подивіться на цю красу. Готовність перевіряю шпажкою дерев'яною. Дивіться, треба, щоб сухий був кінчик шпажки. І тепер почекала, поки кекс трохи охолонув, викладаю його на решіточку. Як бачите, кекс чудовий. І поки він ще теплий, треба його присипати цукровою пудрою і вже дочекатися, допоки він повністю охолоне. Ось так притрушую пудрою і все, друзі, чекаємо, доки він охолоне.
Насправді кекс просто чудовий і аромат на кухні такий, що просто неможливо втриматися, хочеться вже скоріше спробувати. І ось майже він охолонув, подивимося, який він у розрізі. Ось дивіться, друзі, які вологі всередині, родзинки рівномірно розподілені, і він неймовірно запашний. Така злегка хрумка скориночка, ніжна серединка, ну просто справжня смакота. Ну і, до речі, такий кекс залишається свіжим як мінімум тиждень, ну якщо, звісно, не зникне зі столу одразу. Що ж, друзі, якщо ви любите випічку без зайвих складнощів і з чудовим смаком, обов'язково спробуйте цей домашній рецепт. А також дивіться інші цікаві відео на каналі. Обіцяю, далі буде ще багато смачненького. Ну і також чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. І, як завжди, бажаю вам миру, всього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі, друзі!